І ось другий черв'як. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 3 січня і я знову на риболовлі. Вчора був теж на риболовлі, сьогодні ось Тьома збирався їхати і я, так сказати, впав йому на хвіст. Приїхали удвох з Тьомою. Сьогодні будемо ловити окунів, намагатися, можливо, де щучка буде проскакувати місцями. Приїхали, в принципі, в ті ж місця, де і раніше рибалили. Зараз погода дозволяє, так морозів поки що нема. І поки є можливість, треба виїжджати на спінінг рибалити, то скоро буде крига і вже на спінінг не порибачиш. Сьогодні такий туманчик є, їхали. По трасі дуже сильний туман, їхали десь 40-50 км в час, то що реально нічого не видно по трасі. Ну, зараз пливу на точечку і будемо намагатися шукати окуня. Вчора кльов був дуже слабий, кожен окунь такий трудовий, видрачуєш кожного і дуже слабо клював. Ну, побачимо, як сьогодні буде клювати. Думаю, щось де буде, щось де піймаємо. Так, друзі, ну що, починаємо риболовлю. Перший закид. Буду сьогодні також ловити на раків, як і на минулих рибалках. Водичка холодна і тому в таку пору зимову найкраще працюють всякі рачки, кракозябри. Вчора Саня пробував на танточку ловити, та я пробував на секс-імпакт. Взагалі клювань не було. Ось тільки оці рачки всякі працюють. Сьогодні, як завжди, зі мною імпульс на окуня 2.10 тест. Катушка Дайва Фуего. Ну і починаємо риболовлю. Да, сьогодні, напевно, буде багато переміщень, так як окунь пасивний і він не дуже активно клює з точок, тому треба переміщатися по воді і збирати активну рибку. Та, яка хоч якось більш-менш клює. Треба реально м'ять, може. О! Ой, друзі, щось підсіло, і це, напевно, щука. Да, щука клюнула. Вчора зійшла у мене щучка, а сьогодні побачимо. Тьома, давай підсаку! Так, щучка клюнула, а я тут окунів ловлю. Так это, слушай, может кинь мне, я возьму. Удобнее? Ну да, я ж со своей руки, я думаю, а то мы сейчас тут такого накрутим вдвох. Если она не зійде.
на підсака на двох. Щука наче таке як непогано. Щука точно за кілоха, може і півтораха. Зараз этот виміряємо, цікаво. Зразу візьми пару, як вибирати. Поки ми... Йой. Давай, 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 подходь. Ух. О, друзі, є така щучка. Десь під двушечку, напевно. Експеримент можу вимірювати. Взяли на двох. В мене підсаки нема, а так рукою брати. Дівчина, нема, а підсака є і виручаю. Так, така, друзі, щучка. Зараз Тьома і зважить її, цікаво, скільки вона важить. А я виміряю, скільки вона по довжині буде. У нас, згідно нових правил рибальства, у рибаків мають бути ваги і лінійка. Так от, у нас з Максом як? У мене ваги, а в мене лінійка. Допомагаємо як можемо. Йдемо на підсак, одна на двох. Там же ще і ці як засоби, щоб не пошкодити рибу, коли брати потрібно. Серйозно? Серйозно. А в мене такого нема. Я не в курсі. Порушуємо. Та, це гарна щука. Це у Макса. Дійсно, вчора зійшла, а сьогодні він її таки взяв. Ось, друзі. Рак вечоркін спрацював, вона його виплюнула, а гачок сидить. Ну, добре, що виплюнула в лоб. Так, друзі, зараз будемо вимірювати щучку. Згідно нових правил, щука розмір йде від 50 сантиметрів. Можна брати. Зараз цю виміряємо, якщо вона дасть це зробити. Так. Ні, ну ця метрова. Стой. Тихо, дай. Так. До початку роздвоєння хвоста 56 сантиметрів. 56, а брати можна від 50, ну трішки так. Трішки 6 сантиметрів, лише пере... В общем, друзі, будуть у Макса сьогодні котлети. Можна. Так це така десь, ну, півторушка. А ну, Тьома, давай віси, зараз зважимо. Кіло 760. І всього 56 сантиметрів. І всього 56 сантиметрів. Друзі, з такими нормами цього настільки трофеї можна ловити. Отакі норми. Так що, я думаю, кілушка десь, мінімум кілушку брати можна. Так, десь так, від кілушки не менше. Всю рибу відпускаємо. Так, судячи з того, які щуки водяться на спуслі, яких ми все літо ловили, то... Щуки тепер вдома не буде, так? Так, друзі, пощастило, що не зрізала, взяла за сам краєшок. Гачки в мене диковські стоять на цих раках. І тонка проволока, добряче так впився в пащу і не зійшла. Хоча могла б і зійти, якщо б не було підсаки. У вас одна підсака на двох. Ну, воно провоцирує оцей удар. Стук, типа, а приманка вийде. Ну, ти стуком провоцирує. Опа. Друзі, є клювання, і це вже окунець. Невеличкий окунь. Ось такий. Окунь невеликий, так. Так, ось, друзі, такий окунець. Вчора мені розповіли знайомі, що тут в окунях якісь черві живуть. Сьогодні спробую вам показати.
пізніше десь його розріжу і якщо буде видно, то покажу цих черв'яків. Хоча воно і так вже видно в жабрах. Стьома теж піймав одного, у Тьоми теж в жабрах були ці лічинки черв'я, і в цьому також видно такі білі точечки. Окунь заражений. Сьогодні будемо, напевно, всіх відпускати. Хай живе. Так, ось, друзі, цей клюнув на такого фіолетового рака. Змінив я колір, щука на машинне мастило клюнула, а це окунь на фіолетик. Ось такий. Що там, окунь? Жор карчі. Є, друзі, клювання тут на новій точці. Такий не здоровий окуньок. Та хоча такі більш-менш. Так, візьмемо і цього для експериментів. Глянемо на селітерів. А ось, друзі, видно. Ось видно білі такі точки на жабрах. Оце воно, оце яйця. Лентець широкий називається. Цей черв'як. І в м'ясі тут вони. Да, отакий окуньок. В кінці відпустимо. Ось рачок. Цей заглотив нормально так. Ось, друзі, зараз спробую показати цих черваків, які називаються лентець широкий. Ось оце в жабрах, отака точечка маленька, оце яйце цього червака. Ось, друзі, такий. Я його так трішки розкрив, кокон це, і ось такий черв'як. Такий ось біленький, маленький черв'ячок. Зараз ще окуня розріжу, і ось оці черваки в кожному, ми вчора провіряли, в кожному окуні. І отак ось в самому м'ясі, по спині, отут в хвості, у цьому місці, отут вони є. Зараз цього перевірю, так, чисто для експерименту. Трішки сніму кожицю і глянемо.
Так, друзі, ось я зняв кожицю, і ось видно, ось один в спині, така біла цяточка. Ось він цей черв'як. Ось видно. Ось такий один. І ось тут у хвості ось другий. Ось друге таке місце, кокон, і ось другий черв'як. Це з однієї сторони окуня, з цієї, можливо, також є. Ось так, друзі, отакі у нас в рибі паразити. Тепер вирішуйте самі, брати рибу додому чи ні. Думаю, краще її відпускати. Я знав про це тільки вчора, ну, думаю, вже давно завівся в нас в Сумській області цей паразит, просто ніхто не звертав уваги і все. Ось, друзі, зараз вода закипить і залью отаку сублімовану кашку. James Cook, це мені прислав Денис Туз, виграв у нього на каналі. І, чесно кажучи, я вже його пробував, мені не дуже сподобалось. Ну, можливо, каша гречана з м'ясом більш буде смачною. Так, ну що, друзі, починаємо обідати. Ось таке воно вийшло. Зараз буду пробувати. Виглядає непогано. Так, ну що, друзі, зараз вже після обіду пообідали за дві години дня. Напевно, ще трішки половимо. Спробуємо на другій точці зараз і все. Будемо закінчувати на сьогодні риболовлю. Опа, є, друзі, підсів, невеличкий окунець, такий на танту. Поставив я танту 1,8 дюйма, і ось, навіть не підсів, а підбагрився під бороду, придавив, як судак. Такий окунець нездоровий, пливи додому. Так, все, друзі, завершуємо риболовлю на сьогодні, збираємось. Така вийшла рибалочка, дуже слабенько, окунь клює. Він, напевно, вже наївся за грудень місяць і зараз просто стоїть, якось переварює так, дуже слабо, дуже вяло клює. І забився весь в берег, в камиш, там, де немає течії. А по руслу зараз дуже сильна течія. І тому його немає. Можна навіть сказати, сьогодні була риболовля одної клюваки. Щучка клюнула, добра така щучка, доставила задоволення. Ну, в принципі, і все. У цьому сьогодні під завершення трапилась така неприємність. Зламав він ская свого. Там кінчик трішки зламався, десь 3 сантиметри. Ну, я думаю, зробити можна буде, не проблемно, ну, але неприємність така на риболовлі. Тому все, завершуємо. Все, друзі, до побачення. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.